Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – мікрорайон 20А. Микрорайон 20А. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – вулиця Макайонка. Макайонка. Осторожно, двери зачиняются.
Наступний припинок вулиця Свиридова. Вулиця Свиридова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок універсал Бранський. Універсал Бранський. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок вулиця Агаренки. Вулиця Агаренки. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок вулиця Каменщикова.